Друзі, ну що, розпочинається у нас матч між колективами. Мікос так приєднався і одразу. Одразу це є. Прекрасних сейва. Ще один момент і подивіться вже. Ще один момент. Пробивав вже неодноразово. Непогано, гра продовжується. Кислиця, кислиця. Треник і знову. Пробивай, Степанюк читає. Кислиця, кислиця! Сисоєв зараз. І подивіться, що робить зараз. Тут прокинув. Віддав. Дивіться, як пройшов зараз. Нікос, чи буде перший удар для Нікоса? Під себе взяв, пробив з носка. Свої технічні навики. Треник і забиває, друзі, у нас. Гравець колективу Атлетико. Треник Сергій на 12-й хвилині матчу. І один, друзі, нуль. Усоєв, усоєв, я не вперше зараз пішов у штрафний майданчик. А панець позиція кинув, пробив і стійка від Ахмеда. Дав передачу, але Прохопенко їх прочитав. Є у нас Богать. Богать з Гриценком. Гриценко! Забиває Гриценко, друзі, подивіться. 2-0. Робить гравець Атлетико, Гриценко Денис і... І тепер соцмережі дійсно у нас просто непогано пробувало. Аж Дюдінець на місці, Дюдінець іде передача на Богача. Богач проходить Сисоєва, Богач пробиває, а от... Грає Сисоєв, Сисоєв проти Богача, проходить Сисоєв, пробиває, що? Звісно, ну, Сисоєв потрібно зараз відобороняти. Тим часом Степанюк пробиває, що тут? Дивіться, ще один підходить до цього м'яча, я думаю, Дмитро Сисоєв йде. Алош, приходить і Дюдінець рятує. Алош не зміг обіграти, Котляр біжить, його біжить пресингувати Алош. Котляр веде передачу, подивіться на кислицю, кислиця! Небезпечний контрвипад для Нікосу міг наразі бути, тим часом Степанюк пробиває. Дюдінець, прочитання, друзі, ніщо. Дюдінець, подивіться, Котляр з м'ячем, два гравці. Коли ти у Нікос відіграні, ще пробиває, подивіться, Котляр. Ще один момент, Уча з м'ячем, є, є, Уча, простріли, подивіться. Як... Феноменальний кислиця. Треник, кислиця, пробиває і Дмитро Сисоєв зараз, просто відбирається м'яч. Мальця. Гриценко пробиває, Богач забиває, все-таки в цьому поєдинку Андрій Богач на добиванні зіграв цей футболіст. Рахунок стає 3-0, друзі, на користь Атлетико. Андрій Богач на 34-й хвилині матчу. Артем зараз пробивав головою, тут доходить до мене до Богача. Гриценко пробиває і 4-0. Богач віддає тепер вже гольову передачу. Не знаю, особисто мені в складі Атлетико сьогодні найбільше сподобався Андрій Богач. Дивіться, просто дуже багато результативних дій і Гримальцев забиває. Друзі, це просто лікують у нас фанфари, лікують у нас уболівальники і всі гравці Атлетико. Забиває у нас Мальцев Дмитро. Віддав пробіг, відкрився, помиляється Дмитро Сисоєв, це 5-0. І Богач віддає передачу зараз на Шнуренка. І, друзі, це 6, друзі, 0. Я думаю, що це вдарить все-таки по амбіціям Дмитра Сисоєва. Уча зараз переграє. Дюдінця і все-таки забиває. Хоч один гол. Котляр, подивіться, який пірует зараз був дуже небезпечний. Степанюк. Степанюк. Ще один момент. 1-6.